Божим, стей бути нерішним, Божим, стей бути нерішним, Божим, стей бути нерішним. Благословене царство цієї сини і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Господи, помолімся. Господи, за мир Святий і спасіння душ наших, Господи, помолімся. Господи, за мир всього світу, добрий стан, святих Бори Церковця, нині всі, Господи, помолімся. Господи, за святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Борим ходять до нього, Господи, помолімся. Господи, за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папа Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Високопреосвященого митрополита нашого Кріхура, Боголюбого єпископа нашого Кир Володимира, чесним пресвітерство Христі діяконство, за весь причету людей, Господи, помолімся. Господи, помилуй.
За бомбережний народ наш, за праліниці воїнства, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За місто це, за кожне місто, село, країни, за тих, що вірою живуть, вони, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай плодів, земних і чесомирні, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За тих, що плавають, подорожують, за недужих страждаючих, полонених і за спасіння, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Що визволитись нам від усякої скорби і нужди, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, приблагословену, славну, Владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими помінувши, самі себе один одної цариття наших, Христу Тобові віддаймо. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господа, в скорботі моїй взивання, і Він вислухав мене. Господи, визволь душу мою від уст неправедних, і від язика зрадливого. Що дасться Тобі, або що приложиться Тобі до язика зрадливого. Гострі стріли сильного з другілля, що нижче. Лихо мені, що подорож моя продовжилась, поселився між Довго подорожувала душа моя з тими, що ненавидять мир, бо я сумирний. Коли промовляв до них, вони без вини ворогували проти мене. Я звів очі мої в гори, звідки прийде поміч моя. Поміч моя від Господа, що сотворив небо і землю. Не дай друзі твої захитатися, і не затримай той, що охороняє тебе. Бо не затримай і не засне той, що оберігає Ізраїля. Господь охоронить тебе, Господь оборона твоя праворуч тебе. Один сонце не припече тебе, ані місяць уночі. Господь збере тебе від усякого зла, збереже душу твою, Господь. Господь збереже вхід твій, вихід твій від нині і до віку. Зрадів я, коли сказали мені, підемо додому Господнього. Стояли ноги наші у дворах твоїх Єрусалиме. Чище, мир, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, приблагословену, славну, Владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими помінувши, самі себе один одної серця наших, Христу Тобові віддаймо. Бо Твої влада, Твої царство, і сили, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Ті, що надіються на Господа, як вора Сіон, не захитається тобі, хто живе в Єрусалимі. Горе навколо нього, і Господь навколо народу свого від нині і повіри. Вони доставили Господь жезла, грішників над долею праведних, щоб не простягли праведні руки твої до беззаконня. Добрих і правих серцем. А тих, хто схиляється до хитрощів, відведе Господь разом з тими, що чинить беззаконня.
Чище, мир, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, коруй нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну, владичицю нашу, Богородицю, і присну Діву Марію, з усіма святим помінувши, самі себе один одної серця наших, Христу Богу, віддаймо. Ходимо. Бо ти благий чоловік, любить Бог, і сей тобі слава, салаймо цю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і навіки віки. Амінь. Ще мир, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну, владичицю нашу, Богородицю, і присну Діву Марію з усіма святими помінувши, самі себе один одної і серця наших, Христу Богу, віддаймо. Бо ти єси Бог наш Бог, щоб милувати і спасати, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Oh.
поглядав, і не було хто знав би мене, пропала встеча для мене, і нема хто шукав душі моєї. І звав я до тебе, Господи, я сказав, ти є слюбування моє, ти моя честь на землі живи. Ваш на моління моє, моє дуже опокорене. І бав мене від гонителі мої, бо вони скріпилися більше мене. Приведи я зв'язниці душу мою, щоб сповідувати твої мені твоє. Мене від праведники, доки нагородиш мене. Я тебе відвідаю до тебе, Господи, Господи, почуй мій голос.
Схід від Бетелу і нап'яв свій намет між Бетелом.
Нехай направиться молитва моя, як кадило перед тобою, підношення рук моїх, жертва вечірня я. Нехай направиться молитва моя, як кадило перед тобою, підношення рук моїх, жертва вечірня я. Господи, візвав я до тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли я взиваю до тебе. Нехай направиться молитва моя, як кадило перед тобою, підношення рук моїх, жертва вечірня я. Нехай направиться молитва моя, як кадило перед тобою, підношення рук моїх, жертва вечірня я. Промову всі з усі душі, з усі мислі нашої промову. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Божий, Отців наших, молимо свій вислухай, помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твій, молимо свій вислухай, помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященого митрополита нашого Кирігора, болюбивого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служить і послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовників всіх у Христі братів нашого. Ще молимось за Богомережний народ наш за правління і все воїнство. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Боже змилування, ласки, здоров'я, прощення, відпущення, гріхів і спасіння, Слово Боже,
За здоров'я Віктора, Христини, Миколи, Артура, Вадима, Володимира, Лілії, Марії, Михайла, подорожуючих Романа, Оксани, Юрія, Олесі, Василя, Єлени. За здоров'я Люби, Тетяни, Любомира, Оля, Надія, Анастасії, Віталія, Ростислава, Анна, Ярослава, Марії, Юрія, Мар'яни, Олі, Давида, Царія, Давида, Оксани, Олега, Амілії, Олександра, Володимира, Вікторії, Давида, Ірини, Надії, Олега, Єлени, Уліани, Катерини, Ярослава, Люби, Богдана, Остиму, Ярослава, Марії, Максима, Михайла, Юрія, Єлисавети, Тараса, Діани, Мар'яни, Володимира, Олександра, Володимира, Галини, Надії, Ярослава, Павла, Олі, Василя, Юрія, Олега, Владислава, Марти, Остапа, Матвія, Галини, Оксани, Тараса, Ірини, Світлани, Михайла, Марії, Романа, Домініки, Валентини, Галини, Людмили, Олі, Тетяни, Владислава, Олександра, Станіслава, Наталі, Василяни, Мар'яни, Тараса, Сар'яни, Максима, Марії, Марти, Олега, Романа, Давина, Антоніни, Рафаелу, Людмили, Марії, Василя, за здоров'ям, Наталії, Ярослава, Богдана, Романа, Катерини, Ростислава, Наталії, Юрія, Сирія, Марії, Максима, Зиновія, Андрія, Юліани, Остапа, Нестора, Олени, Надіяни, Андрія, Софія, Антоніни, Олега, Василя, Андрія, Алли, Зиновія, Елисавети, Андрія, Світлани, Олі, Оксани, Бориса, Наталії, Фенні, Марії, Параскевії, Дмитра, Василя, Оксани, Ани, Олега, Оласа, Віталія, Станіслава, Оксани, Віталія, Ігора, Лесі, Петра, Миколи, Софії, Романа, Марії, Ірини, Надії, Володимира, Лілії, Вадима, Дмитра, Олі, Михайла, Оксани, Галини, Сергія, Наталії, Олександра, Михайла, Христини, Галини, Надії, Богдана, Марії, Галини, Лесі, Євенії, Володимира, Миколи, Софії, Андрія, Ігора, Мар'яни, Павла, Марти, Тані, Софії, Оксани, Лесі, Ани, Богдана, Ростислава, Діани, Віри, Катерини, Наталії, Марії, Володимира, Ростислава, Мирони, Олі, Юрія, Анастасії, Максима, Івани, Олі, Олі, Юрія, Йосифа, Олени, Михайла, Марії, Михайла, Олени, Сергія, Наталії, Дмитра, Ірини, Михайла, Наталії, Павла, Миколи, Оксани, Ани, Володимира, Олени, Христини, Матвія, Софії, Юрія, Соломії, за всіх тих, що просили нас про молитву, за всіх парафіянців у храму, за всіх медиків, які зараз на передовій хвороби, за зцілення від недугу усіх болящих, за перемогу над злом, і щоб зберегтися від всякої скорботи, ні у біди недуги душевних і тілесних, та що сповнились добрі прохані, молимося, Господи, вислухай і помилуй. Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе велике багато і милости за тих, що творить на милостині за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо милостивий чоловік полюбить Бог і Син, Тобі славу садаємо Твій Сину і Святому Духові нині повсякчас і навіки віків. Тільки вірніше і ще мир, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Премудрий, за даром Христа Твого, що з ним благословений Син, з Пресвятим Блим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки віків. Дякую.
Вспомни вечернюю молитву нашу, Господи. За предложені пречосвячені честі на Господи помолімся. Господи, помилуй. Щоб чоловіку любить Бог нас, прийнявши у святий, пренебесний мисленість і жертовник, як кривний цапа духовний, зі славно на божественну благодаті, дар Святого Духа помолімся. Щоб визволитись нам від усякої скорбені, він завжди, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, корони нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Ангела миру, вірного наставника, охоронця, дожитель нашого Господа, проси. Вечора всього звершеного, святого, мирного, безгрішного, Господа, проси. Подай, Господи. Прощення і відпущення гріхів, прорішення нашого, Господа, проси. Подай, Господи. Добре і пожитошного для душ наших і мир для світу, Господа, проси. Сталий час життя нашого, мир і покаяння скінчити, Господа, проси. Подай, Господи. Християнський кончин життя нашого, безболісний, бездалий, мирний, добротвіту на страшному суді Христовому, проси. Подай, Господи. Єдність віри, причасти Святого Духа, випросивши самі себе один одної, все життя наше, Христ Тобові віддаймо. Сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Отця, і мовити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на Твоєї царства і сили, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Голови ваші перед Господом схилі. Благодаті і щедротам і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословений Си, з пресвятим лим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Боже, мости, будь мені рішним, Боже, мости, будь мені рішним. Будьмо уважні, перечо свячене, свята є святим. Oh.
грішив я, Господи, прости мені. Приступіте. Благословений Бог, що просвічує, освячує нас. Завжди, нині, повсяк час і навіки віки. Прості прийнявши божественний святих, пречистий, безсмертний, животворящий, страшних, хрестових тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, корони нас, Боже, Твій благодаттю. Господи, помилуй. Вечір весь звершений, святий, мирний, безрічний, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христ Тобові віддаймо. Ти, освячення наше, тобі славу садаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки віки. Ти в 40 днях прочив скрижалі, бо описані письменно угодникові Твоєму Мойсеєві. Подай нам, благий, добрим подвом подвизатися, час посту завершити, віру неподільно зберегти, голови невидимих змій сокрушити, і переможця велика явитися, і неосудно достинути поклонитись Святому Воскресінню. Бо благословилося і прославилося пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки віки. Воскресе, Господа, сумма.
Слава тобі, Христе, Боже, надія наша, слава тобі. Бог наш молитвами пречистої своєї матері святого отця нашого Григорія Двоїслова Папу Римського, блаженнішого священного мученика Миколая Чернецького, ікої храм цей, мученика Ягапія і шістьох із ним, яких єдині всіх святих помилуй, спасе нас, я благий чоловіку любець. Сестри, шановні онлайн-молільники, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чули і сьогодні розпочинається читання про Авраама. Якраз під час літургії на першосвячених дарів ми чули той перший уривок, коли Господь Бог кличе слугу свого Авраама, значить, і дає йому обіцянку. Каже, що благословлю тебе і, значить, розмножу тебе, і ти будеш великий. Нам сьогодні Святе Письмо каже, що, значить, Авраамові на той час, коли Господь Бог сказав, значить, коли він виходить з тої землі, йде в землю, яку Бог йому показує, було 75 років. Вміємо, що як чоловік, вже старший віку, він розуміє, що з одного боку є велика обіцянка Бога, з одного боку є велика надія, адже кожен чоловік, а особливо сімейний, завжди прагне мати дітей. Але тут так сталося, що він, не маючи дитини, він же є в старшому віці. З одного боку, Бог дає велику обіцянку, але з іншого боку, є завжди, як то кажемо, ми чисто по-людському є сумніви. І що робить Авраам? Авраам, бачимо, не суперечить з одного боку Богові. Авраам, значить, виконує те, що Господь йому каже, але з свого боку, також маючи свій вибір, маючи свою волю, чуємо, що він бере з собою Сару, свою жінку. Це нормально, значить, тому що ми розуміємо, що діти мали би вийти з його сім'ї. Він бере своїх слуг, він бере своє майно, але також сказано, що він бере свого братанича, тобто свого племінника Лота. Чому він бере? Знаємо, що у Старому Завіті, значить, якщо ти не маєш дітей, то ти можеш в якійсь мірі, значить, продовжити свій рід через свого племінника. І Авраам хоче Богові допомогти. Він хоче йому підсказати, значить, яким чином можна би було продовжити його рід. І кожного разу, коли ми будемо читати, значить, історії про Авраама, це буде пару таких нагод, коли Авраам хоче вирішити замість Бога як ту чи іншу справу. Але з іншого боку, все ж таки Авраам, як ми чуємо на завершенні цього уривку, молиться. На завершенні цього уривку Авраам стоїть, значить, і знаходить місце для того, щоб помолитися до Бога. Для того, щоб розпізнати все ж таки далі Божу волю. Так він може помилятися, так він буде робити чисто по-людському, значить, ніби добрий вибір, але вибір, який не завжди є можливо Божий.
Сьогодні, коли ми також з одного боку надіємося на Бога, але, можливо, з іншого боку, ми пробуємо також, значить, робити багато таких речей, які, значить, можливо, не є супротивні Богові, але на які ми більше надіємося. Сьогодні бачимо, як людство надіється на ті чи інші речі у часі цієї пандемії. Сьогодні людство шукає того чи іншого виходу з тої чи іншої ситуації. Як би, значить, захоронити себе від хвороби, і це дуже добре. Як вилікуватися, хто, на жаль, попав у, значить, руки цієї хвороби, і це дуже добре. Але сьогоднішній Авраам показує нам, що поміж те, що ми робимо різні вибори, поміж те, що ми чинимо і вибираємо те, що нам подобається, ми маємо у сьогоднішній день уповати на Бога. Ми маємо у сьогоднішній день шукати те місце, де буде місце нашої молитви. Знаєте, коли подивлюся на своє життя, чи молитви побільшало? Так, напевно, що з одного боку побільшало, але з іншого боку ти дивишся, що ти практикуєш ті молитви, які ти молився. Бо, напевно, що вчора були інші виклики, сьогодні є одні виклики, а завтра будуть ще інші виклики. І це життя нам показує, наскільки, напевно, що хто мав мало молитви, мав би наскільки її збільшити. Хто мав багато молитви, має її продовжити. Але молитва має основою стати нашого життя. І далі, коли ми будемо кожного, значить, літургії на передчовосвячених дарів розглядали інші уривки, де будемо говорили про життя, про провід Бога Авраама, ми будемо бачити, як не просто було Авраамові. Але кінцевий результат буде те, що Бог сповнює цю обіцянку і дає йому сина Ісаака. Саме сьогодні Господь нам хоче показати через Авраама. Це і книга Буття, 12 глава, і далі ми можемо собі читати. Для того, щоб побачити, що Бог, даючи людству обіцянку, даючи нам якусь певну обіцянку, Він її дотримується. Напевно, що не без переживань, мабуть, не без, через без викликів, так як сьогодні бачимо цю пандемію. Але в сьогоднішній день ми, християни, би мали в першу чергу звернутися до Бога. Адже знаємо в історії, знаємо з науки церкви, з Біблії, що де, здавалося, вже немає ради, то там, де людство, там, де сім'я, там, де кожна людина особисто ставала на молитву, там була перемога. Тому нехай Господь Бог справді через тих біблійних особистостей, особливо Авраама, показує нам, що ми маємо бути твердими у нашій вірі і, значить, слухати ту Божу обіцянку і, значить, проходити ті труднощі, але постійно у присутності Божій. Тому нехай Бог вас всіх благословляє, дає сили, значить, що ми чули цей голос Божий, як нам правильно і де правильно нам чинити, як нам захоронитися від тої чи іншої хвороби. Мабуть, Бог нам також підказує в якихось місцях: о, ти ще там маску забув, то може вернися до машини, візьми ту маску, бо йдеш в людне місце. О, ти прийшов додому, то йди, можливо, помий в першу чергу руки. Певно, що наше сумління, ангел-хоронитель, як ми кажемо, підказує нам, що нам також треба оберігатися. Тому бажаю усім нам, щоб ми справді чули голос Божий, і Господь Бог нас попровадив у часі цієї пандемії. Ще на завершення літургії помолимося за незалежність нашої України, за тих, які захищають її, за тих, які постраждали, за мир, спокій нашій ненці Україні, за тих, які мають погані наміри щодо нашої незалежності, що вони змінили свої наміри. Також помолимося за усіх медиків, які, значить, є на передовій хвороби, щоб Господь Бог підкріплював їх силою, допомагав їм у їхніх діяннях. Також молимося за всіх хворих, яких заторкнула хвороба, за їхні сім'ї, щоб Господь Бог допоміг, зцілив, відвернув усю увесь світ, нашу Україну, наші сім'ї від загрози хвороби. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна. Пресвята Богородице, спаси нас, Пресвята Богородице, спаси нас, Пресвята Богородице, спаси нас. Дякуємо за спільну молитву, гарного, благословенного вечора.